20-метрову санітарну зону, яка з боку материка впирається в природоохоронний об'єкт, тобто, власне, в стінки Смотрицького каньйону. Другий ризик – це те, що, власне, наше цього самого природоохоронного об'єкту зараз здійснюється вирубка. На мою думку, це є незаконно, тому що ми зараз з вами проводимо обговорення, а вже протягом тижня в каньйоні інтенсивно знищується рослинний покрив. Причому залишаються поодинокі дерева, інколи так позалишали. Я вчора був в каньйоні, вчора фотографував, власне, ці фотозвіти. Залишили по 1,5 метра такі обрубки, а якщо ви ходите ногами трошки містом, то, будь ласка, зверніть увагу по Пушкінській біля медучилища. Там такі самі обрубки, але вже посохли. Тобто це все робиться для того, щоб його потім знести. Цих дерев там не буде. Стосовно проєкту. Вчора обговорювали з студентами цей проєкт. Я сказав, що ви були в курсі, давайте з вами поговоримо, зробимо такий маленький круглий стіл. Вони мене зразу спитали, Андрій Олексійович, власне, якщо це пляж, а ось тут у нас будуть їздити квадроцикли, то хто ж тут буде купатися, коли та вся мазута і та вся буде плисти вниз? Крім того, планується форелеве господарство. Знову, чи хто розуміє, що таке форель і в яких умовах вона буде жити? Якщо буде брудна вода, то ніяка форель. Тобто, власне, по проєкту, якби я був інвестором, я б до вас мав дуже багато питань, чи ви розумієтесь на тому, що ви хочете робити? Ви зоолог чи економіст? Я зоолог, який вказує на ті слабкі місця в вашому проєкті з позиції людини, яка знається на природі. Рухаємося далі. Так, добре, я коротенько. Давайте коротше вже, бо дивіться, суть тільки